Умови для контрнаступу Збройних сил України, як на мій погляд, вони повноцінно в Запорізькій області не сформовані. А ми зараз спостерігаємо саме формування цих умов, які що з себе уявляють, що це таке взагалі. А формування умов – це, ну, по-перше, зменшення можливостей підрозділів ворога здійснювати ефективну оборону, не кажучи вже про наступальні дії. Тобто знищення їх складів з боєприпасами, знищення складів з паливно-мастильними матеріалами, логістика, нанесення постійного ураження по об'єктам логістики для того, щоб зменшити забезпечення передових підрозділів. Також це знищення командних пунктів, пунктів управління, штабів. Зараз поки що контрнаступ не розпочинається на жодному з плацдармів, не тільки тому, що десь, можливо, умови не сформовані чи фактори не відповідають. А ще тому, що відбувається зараз процес формування повноцінних штурмових батальйонно-тактичних груп західного зразку технікою. Фактично західна комплектація, штатна комплектація штурмових БТГР. І саме вони, я також цього не виключаю, що будуть задіяні по одному з напрямків. І саме цього і чекає наше командування.